Фартовий Кіровоград Оупен. В обласному центрі провели турнір серед сеньорів та ветеранів більярду. Змагання присвятили 25-річчю Федерації більярдного спорту України. Сьогоднішній турнір – це ветерани і сеньори. Це старше покоління. Покоління, яке приймало активне участь не тільки в ігрі, а в вихованні молоді, направлення більярдного спорту, вихованню характеру дітей. Посмотрите, які зараз школи. Ми радуємося за нашу молодь, яка проявляє великий інтерес до цього виду спорту. Учасниками змагань стали 16 кращих за рейтингом ветеранів більярду. Це Климов Саша з Вінниці, це Новіков Саша з Нікополя, це Істомін Влад з Одеси, Васюк Володя з Вінниці, Зимак Николай з Бучача. Вони, словом, є учасники дуже сильні, вони виступають не тільки в наших годах, а ще й за молодими. Відбувся турнір у відкритому місяць тому більярдному клубі «Фартовий». Всього лиш місяць нашому клубу і вже ми проводимо турнір такого рівня, як би зібралось 16 найсильніших ветеранів і сеньорів України, які грають на 5 столах. Більшість із більярдистів віддали улюбленій грі не один десяток років. От 53-річний Гнат Кирпичик з Києва більярдом розпочав займатися лише 9 років тому. Просто не було доступу до столів, там де я виростав, там не було більярда. Ось. А коли побачив цю гру зблизька, звичайно, сподобалось. І були друзі, які залучили до цього, причому друзі такі нормальні, імениті, які по-професійному мене потихеньку залучили до більярда і так потихеньку почав грати. Найбільшим поки що досягненням ветеран називає вихід у фінал Кубка Валентина Вонсовського. Сьогодні без більярду свого життя киянин не уявляє. Більярд продовжує все. І життя, і молодість, і розвиток, і все. Це друге паралельне життя. Більярд – це паралельне життя. У Кіровограді Гнат Кирпичик вийшов з групи, а от раунд плей-офф подолати не зумів. У фіналі ж зустрілися наш земляк, срібний призер Чемпіонату Європи з більярду серед ветеранів Степан Мирончук та відомий гравець з Нікополя Олександр Новиков. У драматичному поєдинку з рахунком 4-3 у вирішальній контровій партії переміг нікопольський більярдист. Степан Мирончук, який на першому етапі турніру у Вінниці, посів друге місце. Поборотися за перше наш земляк зможе на наступних етапах ветеранських змагань, один з яких знову прийматиме Кіровоград. Осталося 5 етапів, один із них повинен состоятися у нас, не знаємо в якому клубі, а може бути в нескольких клубах. Це кубок, посвящений 70-летию одного дуже відомого в нас любителя, а також учасника нового чемпіонату чоловіка. Поки ми ведемо підготовку до цього 70-летию. А далі вже як вийде. Я думаю, що він состоїться обов'язково. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.